Дійсно вражаюче видовище, коли така маса людей в вишиванках так дійсно крокує Яскраво, радянською. гарно. Таке запитання. Якось ви взагалі чому вирішили продовжувати цю акцію і чому саме в цих числах? Чому не на День вишиванок? Ну, по-перше, день вишиванок був вчора, 21 травня. До речі, я вас вітаю з цим святом. Дякую. Я тебе Але також. це був робочий день, і люди по факту не можуть вийти на парад вишиванок. Це занадто якось незручно. Тому ми вирішили перенести на суботу, коли у всіх вихідний, і всі можуть зібратися і провести час на тому заході, на якому хочуть. А планується ще якась розважальна програма, окрім того, щоб зібратися і просто пройтися радянською? А так, у нас трохи змінився маршрут з минулих років. Ми починаємо біля Хреста на Садовій традиційно, йдемо вниз по Адміральській, потім по Радянській і переходимо до фестивальної так званої площі біля Палацу культури суднобудівників. І там буде невеликий концерт. Трохи змінюється формат виконання гімну. Це буде трохи сюрприз для усіх. Ось так, тобто така розважальна програма. Ти є співорганізатором, хотілося б дізнатися, хто також є організатором цієї події, хто долучився. Взагалі, я хочу сказати про головного ініціатора, це Олекса Сокіл. Він зараз знаходиться в АТО, він взагалі перший в Миколаєві зробив цей мегамарш. А зараз організаторами є Валерія Розанова та В'ячеслав Шпаков і також Миколаївська молодіжна громадська організація «Фрі». Тобто це троє, можна сказати, людей, які роблять цей мегамарш, і Олекса Сокіл з нами незріма завжди. Скільки людей планується? Скільки ви думаєте прийде на І мегамарш? за оцінкою минулого року, скільки було? Ну, за оцінкою минулих років це було приблизно 500 осіб. Тобто ми плануємо, що буде не менше, а можливо і більше. Тобто рівень культурного якось розвитку росте, росте, росте з кожним Ну, днем і ти не бачиш, усе. що, мабуть, першого разу не всі знали про цей марш, а цього разу вже все ж таки дехто минулого року думає, от чого ж я не пішов, цього року піду все ж таки. Так. Можливо, зараз хтось подивиться на телеекран і подумає, в мене є вишиванка, або в мене немає, але є у подруги, візьму у подруги, візьму і подругу з собою і Саме так піду на воно і відбувається мегамарш. насправді. До вас може приєднатися будь-хто у вишиванках, а якщо в людини немає вишиванки, вона може одягнути просто щось ідентичне українське, вона може приєднатися до вашого мегамаршу. Звісно, ми як чекаємо людей не тільки у вишиванках, а людей, яких є державна символіка, тобто якась стрічка чи прапор. Або таке Тобто в мене, наприклад, як я, да, сьогодні. так. Приодягнувся. Головне, мені здається, і здається організаторам, це те, що люди люблять культуру українську, і справді може у когось не бути вишиванки, просто бути синя-жовта стрічка, і це вже, ну, як. Наприклад, у нас сьогодні хочу трошки проанонсувати. До нас в гості також завітає наша стиліст телеканалу Дарина Тамарянська, і вона покаже нам аквагрим. За допомогою аквагриму буде наносити трохи ідентичні українські малюнки. Можливо, і наша Ольчка Рода, Автентика буде модельна, на яка буде сьогодні. малювати, зможе прийти до вас і Звісно, приєднатися до зможу. маршу. Так, дійсно. Ще ось таке запитання. Можеш просто розповісти, я запитував вже про програму, хто з виконавців буде, якісь, можливо, відомі гурти чи відомі виконавці? А можна так? Нехай це залишиться інтригою і сюрпризом. Хотілося б тоді дізнатися, Завжди це так. будуть Найцікавіше. миколаївські Так, це буде виконавці. Миколаївські, це буде частина заслужених артистів миколаївських викладачів наших вишів. Та також це буде один молодіжний рок-гурт, який вже побачимо на А скільки мегамарші. ви готувалися до мегамаршу, коли була початкова І точка що є саме підготовки? підготовкою, окрім того, щоб зробити, наприклад, плакати, зробити Щоб рекламу? зібрати людей? Так. Що необхідно Ну, зробити, навіть зважаючи на ті листи до мерії і так далі? взагалі, підготовка до мегамаршу починається приблизно за 3 місяці. Ідея якби якихось нових там моментів виношується довше, але по факту найбільше часу займає саме реклама, ну, заходу, бо якось приєднати людей, щоб вони знали про це саме соціальні мережі. Ну, телебачення, радіо, це займає найбільший відрізок часу. Ну, звісно, своє займає це домовленість з ОДА і таке інше. Тобто, скажімо так, ще паперової роботи досить таки А яким багато. чином ви збирали людей? Тому що ось зараз ми анонсуємо подію на телебаченні. Я знаю, що у соцмережах ви видавали запрошення. Як ще? Ну, зазвичай це у соцмережах і ще дуже популярна така штука. О, я йду на мегамарш. О, може я теж схожу. Ну, я схожу, скажу подрузі, вона може теж піде. В неї теж є вишиванка, от у мене ще Громадське йду. радіо. Так. Ні, скажи, будь ласка, не буде ніяких акцій проводитися, благодійних, можливо, зборів, ви ще щось не плануєте паралельно? Ну, ми планували запросити для 79-ї аеромобільної бригади нашу волонтерську групу, то можливо і будуть якісь збори таке.
Чи плануються якісь цікаві види вишиванок? Можливо, хтось із гостей буде показувати ідентичні. Може, ви вже знаєте заготовки якісь чи ні? Планується взагалі такий міні-парад вишивальщиць, тобто які будуть показувати свої вишиванки. Ой, таланти, таланти в нашій Інні просто пруть з усіх боків. А ми повертаємося до нашої гості і повертаємося до її організаторських талантів. Повернемось до організації Мегамаршу. Ми зупинились на вишивальницях. Хотілося б дізнатися, хто вони, хто вам запропонував зробити марш вишивальниць? Ну, для нас, для самих організаторів, це трошки інтрига, хто вони. Нам запропонували їх в облдержадміністрації, тобто є підтримка з їх боку. Дуже приємно, що все-таки молодіжні ось такі рухи підтримуються у нас в Миколаєві облдержадміністрацією. Це дуже круто, насправді. Ти сказала, що для тебе це буде сюрприз. Чи є ще якісь сюрпризи для організаторів? Не тільки для глядачів і учасників Мегамаршу, чи є для організаторів щось таке, що вони думають, господи, що ж воно там буде? Господи, хоч би не було до чогось таке. Я думаю, що найбільший сюрприз буде, якщо там буде 1500 учасників. Так, це буде сюрприз. Взагалі щось. У минулих роках, який у вас є досвід найменшого та найстаршого учасника Мегамаршу? І чи плануються малючки у вас на Мегамарші? Боже, найменшого, це, напевно, і взагалі у наручках були зовсім там один рік малятка такі у вишиванках. І, звісно, наше найстарше покоління приходили і у воєнному, тобто наші ветерани. Це було дуже приємно, що хоч і молодіжний рух, але все-таки ми зачіпаємо усі-усі покоління. Це дуже круто, коли ти йдеш з мамою, чи з бабусею, чи навпаки з меншим братом, тобто... Ти не тільки молоді, це цікаво усім. Так, дійсно, це підтверджує те, що, тому що, знаєш, зараз панує така думка, що я особисто нещодавно почув таке, де ж ви були з цими вишиванками, наприклад, раніше, такі ж прям патріоти сильні. А дійсно показує те, що це не тільки молоді потрібно, і що це не просто одягнути вишиванку, а дійсно показати свою єдність саме завдяки цього елементу. Я, наприклад, свою вишиванку купувала ще декілька років тому, до того, як її можна було придбати на будь-якому магазині, ринці, я дуже її шукала, я обирала дуже довго, я і в інші міста їздила, я не могла знайти саме свою, щоб я її одягнула, і вона була моя. А потім якось йшла по ринку і побачила, що продавалися дитячі вишиваночки, саме дитячі, захотілося мені спитати, можливо, є дорослі, мені пощастило. До речі, хотілося б запитати і у тебе, коли перша вишиванка взагалі з'явилася, і чому ось така любов до вишиванки, коли вона з'явилася, і чому саме парад вишиванок прийшла ідея така от організовувати? Боже, взагалі вишиванка у мене, напевно, з самого дитинства, бо в мене вишивала бабуся, і весь час були ці вишиті рушники українськими візерунками. Насправді для мене це було так, бабуся вишивала дуже гарно, мама вишивала, а в мене ніяк, і мені казали, ні на що не здатна. А потім в якийсь момент почала вишивати і я, і може тому, що це мій квиточок у дитинство, тому і для мене саме вишиванка, і мені... Вперше я прийшла рік тому на Мегамарш, на другий Мегамарш вишиванок, а вже ще через два Мегамарші захотіла допомогти з організацією. Тож можна сказати, що ти прийдеш у власно вишитій вишиванці. Ні, моя власно вишита вишиванка буде дана іншій дівчині. Подрузі. Подрузі. А я візьму іншої дівчини власно вишиту вишиванку. Ось так. У вас поділ між подругами? Так, ми обмінюємося кожного Мегамаршу. Бачимо, що єдність показується і в цьому. Дружба і єдність на основі вишиванок. Ми дякуємо нашій гості, дякуємо тобі за те, що завітала. Ми бажаємо хорошого рівня організації, хорошого концерту, розважальної програми. Хорошої погоди і хоча б 2500 вже хочу. Я бачу, що півторих спочатку, а потім 2500. Від найменших до найстарших, щоб було багато народу, щоб ми всі об'єдналися у великому Мегамарші вишиванок. Дякую. Дякуємо тобі за те, що завітала.